Організаторів мережі онлайн-порностудії затримала поліція на Дніпропетровщині. Ділки облаштували нелегальний бізнес в орендованих квартирах. Там на них працювали 30 дівчат з Кривого Рогу, зокрема, і двоє неповнолітніх. Кожна з них заробляла понад $1000 на місяць. Більшу частину суми віддавали власникам закладів. Двом затриманим уже вручили підозру. Їм світить до 12 років в'язниці.